фотографії, трохи непогано є гурток. Позакласний, це був Вербер. Він 10 років у нас пройшов вчитель музики, його веде. У нас в Віктор Миколаївич є ще й філіал Бериздівської музикальної школи. Пришло дітям два знання. Не промерзли? Ні. А? У нас є у вас тут постійно? Одаренных детей, мало ли, так сказать, какие-то конкурсы, участие, какое-то поощрение. Я думаю, что это будет совершенно нормально, справедливо. Вы у нас уже были. Поновлення інструментів. Це хлопці, народний депутат України, буряк Сергій Васильович. Вони знають, бо ж виступав. Да, я був здесь, в школі, очень приятно. Дуже щиро вдячний вам. Отак, молодці. Моя фамилия Семенюк Александр Александрович. Он учился вчитель рока. И езжал. Где документы? Все, Вилли, профессор. Не знаю, он стрелялся, пропали под цей важкий период. Сказала нема. Да, надеемся, что мы его закінчимо. Вірим в це. Ми вже працюємо вперто рік над цим. От ярмарок був у суботу. І основне, що майже 50% вибирають люди хлібом. Це десь. На ярмарку в основному, да? В основному ми спілкуємося з маслоробним заводом, з хлібзаводом, з райду, з іншими, мається на увазі, з іншими директорами. Добре з ними знайомі і відповідно тобто працюємо повним ходом. Або було бажання. Вчителі бажають. В цьому так. Плані вирішено питання. Будемо. Так. Може собі хвилиночку зайдемо. Я працюю тут давно. Перші купили сьогодні у нас гості. І ми прослухали тільки, що тут 10 клас. Побажали навчатися. Режими то, ну поки є. За перебої теж. В автобусі не холодно було сьогодні? Ні. А? Скільки дітей? 25 завжди на морі. Ви знаєте, добре. Мені дошкільна група. Ну так, тримається тут. І буде тримати через перше. Будьте добрі, зараз дітей в класах багато чи мало? В перший клас приходить? У нас у першому класі 25. То вже багато. Було раніше менше. А кажуть, ваша школа, школа дитячих садок, сам комплекс, був один чи не з найперших на Україні? Так, самий, мабуть, найперший у нас був. Був у Хмельницькій області один, забула, який перший, а наш другий був. Другий самий. Як давно ви існуєте? Дитячий садок 20 років відмітили в цьому році. А школа? А школа з 38 року. З 38. А вони що? Давайте ми їх запросимо.
Давайте ми запросимо. А від мій що? Ну, стали вони вирішувати. Настільки люди, що на дні ставляться, настільки ради. Вчора там. Вони ферму на пламінну. Якщо моє бажання... Це скільки зараз? 68 вже. 68 гривень. А купили ви тоді скільки? 14. Хороша порода. Гарна порода і дуже така перспективна, тому що вона і як скакова може використовуватись, і як тягова сила. Отут є батько і одного з жеребця, рекордсмен. 24 тонни на полозах тягне. Ми пробували, так. Не тренуючи, не тренуючи, нагрузили 10 тонн, потягнув. Перший раз, заразу, так що не тренуваний. А якщо займатися там для, ну, там для публіки і так далі. Чим працюють? Так, вже таке представиться. Ага, все можна? Так. Представтесь, будьте добрі. Матвійчук Надія Володимирівна, сільський голова Цвітоцької сільської ради. Будьте добрі, скажіть, на чим зараз працюють ваші ради? Головне питання. Ну, головне питання, одне з найголовніших питань – це добробут сіл наших, розвиток сіл наших. На даний час наша сільська рада побудувала за участю підсобного господарства, звичайно, і за допомогою атомної електростанції, три ФАПи, ось, дороги побудували гарні, із твердим покриттям є вулиці, є вулиця із бетонним покриттям. І взагалі багато котеджів побудовано, ось, на даний час вже 12 здано у експлуатацію. Молоді сім'ї заселилися, які працюють в даному господарстві, молоді сім'ї 12, і 12 готуються до здачі.
Немає в вашому селі, ну, взагалі в радах, такої проблеми, що молодь йде в місто? Ви знаєте, у нас ні, у нас взагалі лишаються молоді люди тут. Ось ви, які побували у школі, ви бачили, який ріст школи мається на увазі дітей. Ось порівняти з попередніми роками, за 10 років у нас існування підсобного господарства, діти набагато збільшились, всі молоді сім'ї у нас залишаються. Добре, дякую. Шкіл, добробуту людей. Ну і розширяємо робочі місця за рахунок будівництва, будемо розширяти за рахунок будівництва м'ясопереробного цеху, де буде по штату більше 40 чоловік працювати. Це знову молоді руки, нову. Газифікацію, вже бачите, по селу проводимо. Теж вже 5,5 кілометрів газифіковано вулиць. Це теж перспектива, це майбутнє, це наш добробут всіх людей. Ну, галузі шукаємо нові галузі, виходимо. Багато цікавляться, пишуть і із Волинської області, пишуть із Львівської області письма, із Ворошиловградської області, пишуть, цікавляться сьогодні. Ну, поки що пропонують їх по барту, за гроші ніхто не може, не хоче ще. Хочуть, ну, поки нема грошей і так. Надіємося, що знайдуться. Тобто, знаємо, що є багато бажаючих. Ну, поки що фінансова скрута не дозволяє. А яку саме породу ви завели? Торійська. Це торійська така універсальна, можна сказати. Це і скакова, і вагова порода. Дуже такі коні покладисті, хороші коні, вагові. Можуть і груз добре тягнути. От, і можуть... То, може, на окремих роботах не треба трактор використовувати, а є коні? Чи бачите, це фермерське господарство, можуть є декілька гектарів виробляти землі, а для нас потрібно розширятись сроки, ось, територію більшу, щоб побільше вирощати, побільше засіяти, побільше зібрати, покращити врожаї. Над тим потрібно працювати. Так все-таки коней ви використовуєте в основному як? Використовуємо як робочі коні, якраз от поїхали всі за кормами, не замітили. Ну і як племінні, як для покращення фінансової ситуації в господарстві. Володимир Павлович Черниш, начальник підсобного господарства Хмельницької атомної станції. Дякую. Вибач. А ви влітку теж тут чи їдете додому? Україні по 50 років. За який місяць останній рік? За 5. За жовтня. За місяці разом. Це тільки нам дають так, а по селу то... По селу гірше, так. Да. Добре, всі гладко. Добрий день. Добре, здоров'я. Ми так ждали довго вас. Так довго ждали. Добрий день. А холод? Ну, трошки вам тут не погано, так? Добре. Будьте здорові. Сталося так, що нещодавно охорона не від 2 місяці платимо, ще біти. У нас є досвід. Зв'язуйтесь з людьми, які вам допомагають. Ви ж можете. Так, журнал, так. Да. Спасибо, у нас, так, да, українське видання Львівська. Thank you.
Зараз ні, то саме. Будьте добрі, представтесь. Я працюю провідним бібліотекарем районної дитячої бібліотеки. Костюк Катерина Васильівна. Катерина Васильівна, який фонд бібліотеки, як ви отримуєте нові книги? У нас зараз 52 тисячі книг і журналів, в тому числі і аудіовізуальні засоби. А ми одержуємо книги зараз не так багато, ну, але дещо одержуємо і бажано, нам хотілося б, щоб було більше нових надходжень. А ці надходження, які є, наскільки вони україномовні? Ну, ви знаєте, я вам теж так не можу сказати. Ну, єдине, що я можу сказати, що зараз діти більше цікавляться літературою, яка є на українській мові. Хоча я не рахую, що це зовсім правильно. Є прекрасна література, яка на російській мові, і я не рахую, що це правильно, коли буде дитина читати тільки на українській мові. Це буде, ну, однобічне читання. Хоча в нас є деяка література і на англійській мові діти читають, і на німецькій, і на єврейській дещо є. Так що ми не тільки такий робимо уклон на українську мову. Повинна бути література в бібліотеці, яка дає інформацію різнобічну. А все ж таки, яких книжок більше, українською мовою чи російською? Ну, взагалі, якщо дивитися по статистиці, яка була, то, мабуть, трошки був у нас такий комплектування фонду, було чуть-чуть більше на російській мові. Це ще, я кажу, за союзні часи, а так як у нас бібліотека комплектувалася більше за союзних частин, я маю на увазі, то все-таки, мабуть, чуть-чуть буде більше на російській мові літературі. А що стосується підписки на наступний рік? Підпискою я особисто не займалася, але ж знаю, що нам на слідуючий рік підписали тільки видання на українській мові і тільки нашої України, а більше нічого нам поки що не підписали. Добре, дякую. Він почесний, читач. Ти сам знаєш, як робив. Якщо вже запечений... Я відмовляю на плату коштів брати налічними тільки 180 гривень. А нам би хотіли... Тобто на видатки, вони можуть на місяць взяти... Вони роблять платні послуги. Так, робимо платні послуги, здаємо бухгалтерію, заробляємо гроші, здаємо бухгалтерію. Бухгалтерію, кругозор, і в нас там немає нічого. Іменно це. Знаєте, я вчора розмовляла з Станіславою Людзою, вона говорить, що Хмельницький нам важко. Понимаєте, що нам під'їхати Хмельницький 10 гривень потрібно по трасу. Прийму картотечки, а то ви не робочі. Ви не знімайте, я прийму. Все, хай буде. Шланги з наркозних апаратів всі виходять з ладу, дошукаємо. Відносно наркозних дихальних апаратур. Ми маємо одержати 26 наркозних дихальних апаратів. Те, що ми робили 2 роки тому назад по взаємозаліку, дякуючи атомній електростанції. Але ми ще їх не одержали. Якщо ми тільки одержимо, ми в кожному районі, це фірма Siemens Києва. Якщо, тому що це проблема по всім, не тільки власним закладам, і районним закладам, апаратурам. Повноцінно, тому що... Ви платні послуги робите? Повноцінно.
хворіємо, сильно до ліків немає. Але щось в лікарні таке дають? Вас оперували? Раніше мене. Що? І врачі хороші, дуже добре. Всі мене глядають. Батає їсти і все. Тільки не дають пенсії, де немає, що купляти ліків. Я запрошую до звіту голову районної адміністрації Роздобудька Анатолія Григоровича. На цьому і зосереджувала свою роботу райдержадміністрація. Якщо говорити про промисловість району, то розрахунковий темп росту виробництва за 10 місяців цього року становить 108,5%, що дало додатково до бюджету нашого району 150 тисяч гривень. У квітні відновив роботу переведений на природний газ Романінський цегельний завод, в липні введено в експлуатацію цех розливу горілки на Гамнопільському спиртозаводі потужністю 40 мільйонів пляшок на рік. У жовтні, після двохрічного простою, почав випуск продукції цикорієсушильний завод. Все це сприяло створенню 75 нових робочих місць, як передбачено заходами щодо реалізації основних напрямків соціальної політики. Непогана перспектива на роботу в наступному році відкривається на солодовому заводі. В Держлісгоспі завершується монтаж лінії потужністю 100 тисяч квадратних метрів паркету на рік. Проте проблема повного завантаження потужностей промисловості Славутчини, нарощування обсягів виробництва кожним підприємством не вирішена, і райдержадміністрація буде надалі працювати над цими питаннями. Ми критично оцінюємо результати роботи в сільському господарстві. Нам не вдалося, на жаль, добитися стабілізації виробництва зерна, незважаючи на те, що господарства району витратили під урожай 1998 року значно більше, ніж попередні роки, на 60% більше мінеральних добрив, півтора рази більше засобів захисту рослин. У вирішенні цих питань ми отримали значну матеріальну допомогу від народного депутата України Буряка Сергія Васильовича, за що районна адміністрація, селяни щиро вдячні йому. Ось чому у нас були всі підстави сподіватися на запланований урожай. Проте урагани, що пронеслися над районом в червні-липні, повністю знищили біля 3000 гектарів зернових зернобобових, пошкодили їх посіви на площі 18 тисяч гектарів. По суті, це стало основною причиною низького врожаю зернових, безумовно, далися в знаки і 8 тисяч гектарів весноворонки. Господарства району не вийшли на заплановані показники з виробництвом м'яса і молока, більше того, їх виробництво зменшилось. Але все-таки за 10 місяців стабілізувалася в певній мірі продуктивність молочного стада, зріс вихід приплоду телят і поросят, покращилися збереження громадської худоби. Відновлено птахівництво в 5 господарствах, в 2 – вівчарствах. Сьогодні ми отримуємо в розрахунку на 100 гектарів сільськогосподарських угідь по 49 голів великої рогатої худоби. Це друге місце в області по 15,6 голови корів. Відповідно, третє. Тобто більшість господарств району зберегли певний потенціал тваринництві. Враховуючи, що виробництво великої рогатої худоби м'ясного напрямку в сільському господарстві району надзвичайно складна. Це, можливо, і м'яко сказано, дуже багато проблем. Найближчим часом на руку. В цьому році краще організовано. Із них лише 300 тисяч бутів. На постійному контролі виплати соціальні виплати 83,5% коштів активізували проведення взаємозаліків 96-97 років. Таким способом взаємозаліками мають рахунок заробітної плати з хлібзаводу до 1000 буханок хліба, продуктові набори в магазинах фірми «Прав». Велика за вересень, жовтень, таким чином погашено 138 гривень виконання власних надходжень до бюджету. Отримали більше, працюємо з кожним сільським головою, аби домогтися кращого виконання заходів, які вживаємо, заборгованість у виплаті заробітної плати в бюджетних організаціях залишається 130 тисяч гривень дотацій.
Людям не виплачено заробітну плату за травень, і на скупку ваги є 55 підприємств організацій, що негативно вплине на фінансову та соціальну установку в районі. Тому де? Тоді як норма витрат затверджена Міноборони здоров'я складає 4 гривні 72 копійки. Тобто ми розуміємо і віддаємо собі звіт, що в селах району поширюється досвід Головецької сільської ради, яка на сході села вирішила пропорційно до кількості населення фінансування лікарень. Відповідні пропозиції подані в облдержадміністрацію. Однак ми виконали для цього частину робіт, що стосується водопостачання цього закладу. Без фінансової допомоги облдержадміністрації нам важко буде завершити цю роботу. І просили би родина міжкільного компоненту цієї гуртової власної позакласної роботи 100 тисяч гривень. З метою економії намічено продовжити наступні зимові канікули. Обласної ради відбувалися з проханнями і проблемами мережі. І тому при формуванні бюджету на 99 рік просимо вас, Віктор Миколаївич, знайти можливість на ТВАІ. А поряд незавершена споруда нової школи, готовність якої 90%. Я не беруся давати рекомендації, але можливо таких сімей. Період літніх канікул різними видами оздоровлення було охоплено майже 4 тисячі дітей, на що спрямовано більше 40 тисяч гривень позабюджетних коштів. Незважаючи на зменшення видатків на культуру, вдалося зберегти мережу культосвітніх закладів шляхом їх реформування. Ми вимушені були 42 ресурси з різних міст та районів, так, тому що в нашій районі обмежені ресурси господарства сільськогосподарських підприємств. За 10 місяців за такою нормою виплачено пенсіонерам погашена заборгованість за спожиту електроенергію за зв'язку. Проведена підготовча робота для видачі товарів пенсіонерам, наближення їх до пенсіонерів через сільські відділення зв'язку. З метою підвищення платіжної, разом з тим заборгованість по пенсіях, недоїдка по пенсійному фонду зростає. Він проживає майже 1500 інвалідів, одиноких престарілих громадян. 426 із них потребують сторонньої допомоги і обслуговуються соцпрацівниками. В державних комітетах, комісіях Верховної Ради, народного депутата України Буряка Сергія Васильовича. Аналіз виконання основних напрямків соціальної політики в районі свідчить, і в ході перевірки ми ще раз це побачили, що окремі відділи і служби райдержадміністрації не спрацювали належним чином, не до кінця виявили наполегливість, виваженість, принциповість для їх здійснення. Поряд з об'єктивними причинами мають місце і суб'єктивні фактори. І сьогоднішній обід це показав. Ми зробимо критичні висновки, приймемо до уваги рекомендації та пропозиції, вимоги обласної державної адміністрації. Дякую за увагу. Місто вирішило його провести виїзним. Це одна із форм роботи, коли ми спільно із обласною радою, депутатами обласної ради, які тут присутні, народним депутатом від вашого округу, міськими головами, які знаходяться на території району, директором найбільшого підприємства в області, розглядаємо питання, яке сьогодні є архіважливе. Що сьогодні може бути важливіше соціальної політики в умовах, коли Україна переживає досить складні часи? Висновок комісії, яка працювала в районі, однозначний, що програма, яка розрахована на 4 роки, і в 2000 році нам доведеться підводити остаточні підсумки, в даному районі не буде виконана з ряду об'єктивних і суб'єктивних причин. Вона не виконувалася, починаючи 97-го, 98-го, і ми розуміємо, що тенденція йде до того, що наступні роки вони не зможуть поправити становище в галузях, які піддавалися перевірці. Тому і робота Славутської адміністрації з цього питання пропонується визнати недостатньою. Ми хотіли прослідкувати, які ж причини, чому при сильному керівництві району, а воно таки досить є сильним і вважаємо професійно здатним, при відсутності конфлікту між двома гілками влади,
При повному взаєморозумінню і стабільності в Славутському районі ми сьогодні бачимо, що ряд показників одні з найгірших в нашій області. Тому розмова сьогодні у нас буде дуже така жорстка, і ми оприлюднимо дані, які будуть говорити про те, що Славутський район сьогодні не просто пасе задніх і замикає практично таблиці у всіх галузях. Ми повинні сьогодні назвати причини, чому. Одні із основних причин – це те, що за останні роки, за останню п'ятирічку із Славутського району, який був монолітним, єдиним, виділилося два міста, які стали самостійними містами обласного підпорядкування. Спочатку Нітішин, потім Славута. Це стали адміністративно-територіальні одиниці, територіальні громади, які вже не стали підпорядковані району. Відповідно, воно вплинуло на динаміку, стабілізацію виробництва, на сплату податків і, звичайно, помінялася інфраструктура цього району. Це одна з основних причин, хоча ми розуміємо, що Славутський район і ніколи і не був першим в області. Це непростий район, він знаходиться на землях бідних і, звичайно, структура сільськогосподарського виробництва і інші надходження в цьому районі, вони досить є низькорентабельними.